Ми у Міжнародному центрі культури та мистецтв на прем'єрі вистави «Новорічна зоря, не диво». А простіше кажучи, у Жовтневому палаці на головній ялинці столиці. Підготували мюзикл для найвимогливішої в світі дитячої аудиторії режисер-постановник Олег Марцинів і композитор Олександр Спаринський. Близько 100 тисяч дітей протягом 3 тижнів будуть дивитися виставу, отримувати солодкі подарунки, разом з героями вирушать у казкові мандри і засвітять красуню ялинку. Лише цього року це вже 4-й проєкт композитора Олександра Спаринського для найменших українців. Олександре, як так сталося, що ви стали дитячим композитором? Це якось пов'язано з народженням донечок, чи ви відчули, що у власній душі завжди жило дитинство? Ні, воно не тільки жило, воно й живе, бо оця країна дітей, більшість тільки намагається до неї якось вступити. А якщо людина живе оцим дитинством, це незалежно від донечки. Донечки – це ніби судді мої, ну знаєте, це ти, перед ким я звітую. От новий диск. Це 4-те, до речі, видання, це диск, що ми з Олегом Марцинівим створили таке собі новорічне дитяче музичне оповідання чи пісні для Нового року. А відчуття дитинства – це те, що не вистачає, мені здається, взагалі будь-якій людині на світі. Чим відрізняється музика для дорослих від музики для дітей? Ну, є головне розуміння. Діти більш вимогливі, вони не навчені брехати. Якщо їм подобається, вони з задоволенням будуть слухати, танцювати, там, голосити. Якщо їй не подобається, вони просто повернуться і підуть. Або вони не навчені лицемірити, розумієте? І тому оці наші вже майже, ну, не знаю, новорічні речі ми робимо, тих забави, років 10-15, тільки такі для дітей. І весь час треба щось вигадувати, бо інакше дитячу аудиторію не схопити, інакше вона просто проігнорує. І це зв'язано із мультиками, з котрими ми бавимося. Саме бавимося, ми з дітьми бавимося в таку спільну гру, вона називається музика. Щасливі повік, мені свято таке новий рік, під ялинкою радість і сміх, лише той постаріє на рік, хто й краплини добра іншим дати не зміг. Ланки моєї немає. Що він, каменюк туди накидав, чи що? Ні, Васильку, там не каменюки. Там новорічні дарунки дідуся Мороза слухняним дітям. А давай відкриємо казкового замка і глянемо на дарунки, які приготував дідусь Мороз на новорічне свято. Та ти що, Іванку? Не можна? Морозенко наказав ні в якому разі не відчиняти скриню. Ми ж йому слово давали. А ми тільки трішечки привідкриємо і зазирнемо. Ну мені дуже цікаво глянути на даруночки. А-а-а!
сміхи вогнені, жахи шалені, наш сатанинський рід. Лихо не ворі, страшної долі, ми принесемо у світ. Дивись, моя скриня і замок зірвано. Дідусю, хто це? Василько, Іванко, це ви? Чому ж замок зірвано? Ай-яй-яй-яй-яй, що ж ви наробили? Відкрита скриня, і випущені на волю чорні вітри дракони. Відьми і чорти, яких я з величезним зусиллям зачинив на замок. Тепер вони на волі, розбійники. І що принесуть нам, невідомо. Дідусю, дідусю, а є на світі добрі вітри. А які ж вони, ці добрі вітри? Це мої друзі, пори року. Дідуню, а твої браття вітри зможуть здолати вітрів драконів? Вітри мої добрі! Пори року, це я кличу вас на допомогу, Морозенко, летіть до мене, весняний вітре, друже мій, з'явися! А що танцювати будемо? Літній вітре, лети скоріш до мене на допомогу! Ці дари тобі явило! Ці дари тобі явило! Ці дари тобі явило! Золотий вітре осені! Я кличу тебе! Білий вітре зими! Скоріш до мене! Новим роком, новим роком, Різдвом Христовим! Замислись на хвилину, і насправді не для гри. Усім добро довкола твори. Щоб став наш світ шляхетним у лицарстві краси. Тепло душі у світ неси.
тепло і доброту неси. Сійте добро, це говорить до вас молив. Сійте добро, тільки добрий щасливий повік. Сійте добро, новий рік це чудовий урок. Сійте добро,